Багатий на доленосні рішення тиждень добіг кінця. А поки державні мужі шукають, як припинити війну, у Вінниці знов скандали. Про це та інше говоримо сьогодні у «Постфактумі». Вітаю! Герої не вмирають. У Вінниці відкрили меморіальну дошку героїчному льотчику. Скандали по-вінницьки. Як призначають на посади? Вже котрий випуск «Постфактуму» починаємо із наболілого. Чи могли ми ще півроку тому подумати, що будемо знати не з підручників історії, що таке війна? Що будемо проведжати на фронт найкращих синів України і чекати їхнього повернення як своїх рідних? Та, на жаль, війна на Східному фронті вже забрала життя сотень українських солдат. Серед них і вінничанин Костянтин Могилко. Літак, яким він керував, збили 6 червня у небі над Слав'янськом. Костянтин зміг відвести його від міста. За це і отримав звання Героя України. Посмертно. За подвиг ціною в життя ім'я Костянтина Могилка тепер на меморіальній дошці в 23-й школі. Там, де навчався майбутній льотчик-герой. Костянтин Могилко пройшов шлях від простого льотчика до командира ескадрилі транспортної авіації «Блакитна стежа». Рідні кажуть, про підкорення неба Костянтин мріяв ще з 3 років, після того, як хлопчика сфотографували у льотній формі батька. Перше Костянтин сів за штурвал у 8-му класі. Батько розповідає, це трапилось в аероклубі, а далі був Харківський авіаційний інститут. Він завжди казав, що небо для мене – це все. Даже... Жінці казав, що я тебе дуже люблю, Віточка, ну, небо я люблю більше. Життя Костянтина Могилка обірвалося у небі над Слав'янськом. Його літак поцілили сепаратисти з російської установки «Іва». Льотчикові тільки-но виповнилося 36. У нього залишились дружина та 2 дітей. Героєм України Костянтин став посмертно. Він зразу ж дав команду екіпажу покинути літак, а сам відводив літак від міста, щоб... не впало на місто літак, і він би вже його посадив. Буквально не вистачило, 100 метрів висота була, десь 15 секунд йому не вистачило. І в цей момент консоль крила відгоріла від високої температури, від цього пожару, і самоліт врізався в землю. Сьогодні дошку на честь героя відкрили у 23-й школі, там, де навчався Костянтин Могилко. Її виготовили випускники та ініціативна група батьків. Макет розробляли 2 тижні. Підприємство «Пам'ять» подарувало нам камінь, а мама з однієї з учениць, вона гравер по каменю, вибила це вручну все. Фотографію дав його брат. Орден ми знайшли в інтернеті, літак знайшли його в інтернеті. Всіх, хто воював і загинув за єдність України, вшануємо хвилиною мовчання. Сьогодні такий день, ви знаєте, якийсь двоякий. З одного боку і радієш, що зібралися, що відкрита дошка. Я гадаю, що і школа одержить ім'я нашого Кості. А з іншого боку, Кості з нами немає. І це тяжко. Костю обожнювали, тому що він ніколи нікого не міг образити. Він ніколи не міг сказати поганого слова. Він просто це був хлопець, юнак після, який був прикладом для інших. Я його пам'ятаю таким життєрадісним, веселим хлопчиком. Він жив, любив жити і хотів жити. Він був дуже доброзичливий, вмів дружити з однокласниками, допомагав всім, кому потрібно. Ну, для мене це великий шок, коли його не стало.
Тепер у школі хочуть створити музей самовідданого льотчика. Батьки пообіцяли передати йому речі свого сина, а військові побратими назвати на його честь літак. Про життя Костянтина Могилка викладач ВНТУ Леонід Філонов вже відзняв фільм. Ну а на цьому тижні вінничани зустрічали, дякувати Богу, живих героїв. Додому повернулись 40 бійців спецбатальйону «Вінниця», які більше місяця захищали державу в зоні АТО. Кажуть, трохи відпочинуть і назад, адже там, в зоні бойових дій, залишились їхні побратими. Готові до від'їзду на схід і резервісти 26-ї артилерійської бригади. За місяць навчань новобранці показали гарні результати, тож обіцяють, службу нестимуть гідно, честь артилериста не зганьблять. Швидкість, точність, командність – саме це дає змогу артилеристам 26-ї вкластись у норматив. Це 14 хвилин на те, аби зайняти позиції, розгорнутись, підготувати гаубицю, зробити до 4 пострілів та залишити позицію. У кожного члена розрахунку чітко розписані ролі. Керує процесом командир гармати. Батарея має єдину ціль для ураження, тож усі снаряди повинні лягти в одну й ту саму точку – так званий котел. За місяць навчання резервісти вже пристрілялись. Командування каже, до бою готові. Завдання виконали по точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося б більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики для того, щоб по часу ці показники були, але в цілому задовільно. Артилеристи Віталій та Олег з Вінниччини. Від самого військомату разом. Віталій – командир гармати, Олег – номер обслуги. До служби у 26-й бригаді з гармат жодного разу не стріляли. Ну а тут навчились. Багато навчилися. Навчили нас львівські курсанти, яким я передаю огромний привіт, пацани. Да. Дуже слава великий. Україні! Героям ми вас не підведемо. Да. А важко було вчитися? Поначалу, як би, чуть-чуть, але... А кому легко? Да. Как би, як то кажуть, тяжело в ученнях, но легко в бою. Навчати новобранців справа непроста, але часто-густо вони можуть показати навіть кращий результат, аніж строковики, бо добре усвідомлюють, для чого прийшли в армію. Вони зрілі люди, вони розуміють, для чого вчитися. Бо так, раніше так говорили, що солдат спецслужба йде, да? А ці розуміють, чого вони прийшли відстояти свою землю і вчаться на своєму ділу, щоб відстояти свою землю. Таких потужних артбригад, як Бердичівська 26-та, на озброєнні якої не тільки гармати та САУ, в Україні більше немає. Свою боєздатність хлопці вже довели під час бойових дій на Сході. Поповнення, яке готується, обіцяє, честі артилеристів не зганьбить. А поки воїни на фронті, про них дбають у тилу. Вінничани не перестають передавати допомогу захисникам. Нагальне питання сьогодні – збір теплих речей, адже зима не за горами. Утеплювати військових почали трикотажники товариства глухих, шиють для них спідні. Одну партію вже відправили, наступна на підході. Ну а минулого тижня ми розповідали, як на схід відправилась гуманітарка, яку збирали вінницькі міліціонери. Серед 12-тонного вантажу і допомога для дитячого будинку, що у Краматорську. Далі слова зайві. Дивіться. Краматорський будинок дитини Антошка сьогодні швидше нагадує собою рукавичку. Тут знайшли прихисток вихованці з 4 будинків дитини, що евакуйовані з зони активних бойових дій на Донеччині. Аби дістатися до Антошки, малюки пережили 2 евакуації. В кінці липня 71 дитина міського та обласного дитбудинків Донецька і 53 Макіївки оселилися в Маріуполі. За 2 тижні знову нічна евакуація вже до Краматорська. На деле это обстояло так. Большой автобус, обычный пассажирский автобус, в который сажаются дети и несколько сотрудников. То есть если это грудные дети, у одного сотрудника по 3-4 ребенка на руках, а если это дети там старше 2-3 лет, вот мы ехали, автобус было 2 взрослых человека и 26 детей. Сьогодні у приміщенні Антошки живуть 120 дітей. Серед них сироти, діти-інваліди та ВІЛ-інфіковані. А ще покинуті малюки, рідні яких позбавлені батьківських прав. Тут ми розподілили дітей по групам. Одна група для ВІЧ-інфіцированих больних дітей, одна група, в якій ми зараз знаходимося, це моніторингові діти, батьки, які больні ВІЧ-інфекцією.
Про скруту та проблеми малих переселенців повідомили правоохоронці Вінницького зведеного загону, що в зоні АТО. Коли наші наряди несуть службу по місту Краматорськ, спілкуються з населенням, виясняють, яка обстановка, які є проблеми життєві. Люди розказали, що є в одному з садочків багато біженців. Відповідно до потреб подоляни зібрали 12 тонн допомоги, серед яких курятина, картопля, яблука, солодощі, вода, звичайно ж, дитяча тепла одіж, памперси, іграшки, канцелярщина. У супроводі працівників міліції та представників Вінницької самооборони вантаж прибув на схід, аби доставити малюкам необхідне. Переповнений сиротинець шумить, як вулик. Поки силовики розвантажують подарунки, до воріт прибуває вахтова зміна лікарів та вихователів з Донецька. Їх зустрічають з особливою теплотою. Шлях до дітей крізь зону обстрілу зобов'язує. В свою чергу малеча, побачивши автобус, запитує, чи вже їдемо додому. Даже сейчас, встречая меня на улице или когда я прихожу в группу, многие из них говорят: «Мама, вот там автобус, мы поедем». Ну, поїдемо обов'язково, ну, коли все стане краще, ми обов'язково повернемося. Серед них і однорічна Настя. Свій перший день народження дівчинка зустрічає в колективі евакуйованих однолітків. Їй ще 6 місяців знаходиться під наблюдением врачей для рішення питання, або у неї підтвердиться ВІЧ-інфекція, або буде знята. А ось і перший подарунок та чоловіче вітання. Годик їй, годик, день народження. Настенька, ми тебе хочемо поздравити, пожелати тобі крепкого здоров'я, щоб ти жила під мирним небом нашої незалежної України. Катя, поцілуй. Держи. Ой, скажи спасибо. Якою б не була гостинність Краматорського Антошки, а малі макіївці та донеччани хочуть додому. На чільному місці центрального входу напис «Хатім жить дома». Про це неодмінно скажуть дядькам у військовому тутешні непосидюхи трирічні Дмитро та Олександр. Сьогодні для усіх мешканців сиротинця щастя – це шлях додому. В те, що це станеться, свято вірять усі. А ще сподіваються на допомогу з великої землі, бо осінні та зимові холоди таки постукають у вікна Антошки, а ті, світлі, великі, за 30 років зовсім розсохлися. І я звертаюся до всім громадянам, допомогти нам в рішенні цього питання, щоб цією зимою наші діти могли перезимувати в нормальних, теплих условиях. Зберегти тепло у дитячих кімнатах і не втратити його у серцях ми, дорослі, зобов'язані. Згляньмося, бо ми перед ними завинили. Лише півроку, а лиха чимало. Та маємо надію, війна невдовзі завершиться. На цьому тижні Верховна Рада України ухвалила одразу 3 доленосних рішення. Ратифікувала угоду про асоціацію з ЄС, прийняла закон про люстрацію влади і надала Луганській та Донецькій областям особливий статус. Тобто на 3 роки в межах території АТО запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування. 7 грудня там відбудуться вибори. Мешканці вільні користуватись російською та іншими мовами. Держава ж фінансуватиме соціально-економічний розвиток Донбасу. Порядок на його території охоронятимуть загони народної міліції. Їх координуватимуть сільські, селищні, міські голови. Вони ж визначатимуть і формат стосунків із сусідньою Росією на основі угод про прикордонне співробітництво. Також парламент ухвалив закон про амністію бойовиків. Він передбачає звільнення від відповідальності учасників збройних формувань, членів самопроголошених органів у Донецькій та Луганській областях. Проти них будуть закриті всі кримінальні справи, скасовані адміністративні штрафи. Втім, є умова. Вони мають впродовж місяця відпустити усіх полонених, здати зброю та звільнити адмінбудівлі. Єдине, кого не торкнеться амністія – це причетних до падіння малазійського Боїнгу. Парламентарі нарешті наважились, хоч і зі скрипом, але прийняли закон про очищення влади, тобто люстрацію. Він визначає правові та організаційні засади перевірки держслужбовців, перелік посад перед призначенням, на які кандидати мають проходити обов'язкову співбесіду.
Ну, а у Вінниці люстраційні пристрасті не згасають. На цьому тижні відбулись громадські слухання щодо призначення голів 8 медичних закладів області. Щоправда, конкурентів у діючих головних лікарів не було. Бажаючих зайняти їхні місця так і не знайшлося. А от у обласному центрі медико-санітарної експертизи у керівному кріслі опинилось одразу двоє. Хто з них на законних підставах, з'ясовують вже не перший місяць. Але і сьогодні це залишається загадкою. Не менш бурхливим обіцяє стати і обрання кандидата на посаду головного редактора обласної газети «Вінниччина». На неї претендувало одразу семеро медійників. Їхні презентації та обговорення на люстраційному комітеті тривали більше 2 годин. Однак остаточного рішення не прийняли. Очолити Вінниччину та вивести її у лідери серед читацької аудиторії – 7 претендентів на посаду керманича головної обласної газети у стані боєготовності. Їхні імена добре відомі у медійному колі. За плечима кожного – багато років роботи у регіональних та столичних часописах. З 98-го року я працюю в газеті «Вінниччина». Спочатку була власним кореспондентом, тепер я протягом 12 років заступник головного редактора. Працювала власкором газети «Освіта» по Вінницькій, Хмельницькій областях. Потім працювала протягом 12 років власкором газети «Дзеркало тижня». Наразі співпрацюю з газетою «День». Крім того, співпрацювала із місцевими газетами. Люстраційний процес вимагає аналізу та публічності, каже вінницький координатор цього руху Анатолій Банах. Тож перед тим, як заслухати ініціативи кандидатів, разом з представниками громадськості ретельно вивчає зміст газети за останні 9 місяців. З точки зору тих, хто мені говорив, що ця газета прорегіонівська була з листопада до лютого, я кажу, що ні, не була вона про регіоналістка. Тому що я ось прогортав, пролистав тут, ну, якщо чесно, да, ну, 60%. Тобто 60 десь там, як би ось так, знаєте, непонятно, а 40 все-таки за позицію Майдану. Думка модератора громадських слухань визначає тональність. Кожен виступаючий у своїй промові говорить про патріотизм та активну громадянську позицію, деякі в досить жорсткій формі, приміром, пояснюючи свій супротив чиновникам. Супротив чиновникам яким? Я чесно скажу, я їх мочив і мочити буду, може я трошки грубо сказав, поки я живу на цьому світі. Політично мочити? Ну, якщо треба, то можу і морду дати. Свої аргументи щодо здатності та готовності очолювати Вінниччину наводить її нинішній головний редактор Любов Добринська. Каже, газета має свого читача, це доводить великий тираж. Лише перед платників 30 тисяч розвиток часопису вбачає в роздержавленні. Мої плани, як на мене, це було б роздержавлення, тому що з кожним роком нас якось так готують, видно, обласна влада, вона виділяє все менше і менше грошей, і ми все більше і більше їх заробляємо і вчимося самим заробляти. Якісно новий формат газети ладна забезпечити редакційна колегія. Створити її пропонує колега Добринської та учасниця перегонів Світлана Вишневська. Наполягає, до складу дорадчого органу мають увійти не лише політики, а й громадські діячі в якості експертів. Це гарантуватиме збалансованість думок на газетних шпальтах. Право на місце на шпальтах газети має подаватися в рівній мірі всім. Однаково, тобто без упереджень. Це по-перше. По-друге, саме ця експертна громадська рада чи редакційна колегія, ось з цим колективом ми і будемо визначати баланс. Щоправда, кандидатура Вишневського викликала неабияку реакцію активіста Януарія Шостака. З його слів, претензій як до фахівця, до Світлани Вишневської немає. Єдине, що не влаштовує, її статус помічника народного депутата. Першим відреагував модератор зібрання Анатолій Банах. Януар, ми втрачаємо час. Януар, питання по суті треба задавати до конкретного претендента. Ми не перетворюємо оці громадські обговорення на якісь майданчики. Ну, я не знаю, чи зможу я взагалі заспокоїти Януарія. Я думаю, що це не багатьом вдавалося. Це не багатьом вдавалося. Звичайно, якщо я буду на державній службі у цій газеті, якщо ваша ласка, то, звичайно, я не зможу бути радником. Це зрозуміло.
До того часу, як завершилось обговорення, кількість присутніх на слуханнях значно скоротилась. Тому голосувати запропонували і журналістам. Хто бажав, роздали мандати. В результаті з майже 20 голосів 9 отримала Світлана Вишневська, а 7 – Тарас Борисюк. Далі їхні кандидатури розглянуть на депутатських комісіях. Тім Анатолій Банах не виключає, можуть з'явитися і нові претенденти, коли питання обговорюватимуть на президії облради. І цілком вірогідно – несподівані. І ще один скандал цього тижня. На цей раз у Стрижівці і не за посади. Людей обурила поведінка сусідів, які удобрювали свій город так, що решті дихати було не сила. Селяни підозрювали, замість гумусу сусіди використовують нечистоти. Розібратись в ситуації допомогли санстанція і наша знімальна група. В суцільному смороді мешканці кількох вулиць у Стрижівці живуть вже тиждень. Кажуть, сусід займається вивозом нечистот, ними ж удобрює землю. Аромати такі, що вікна своїх будинків люди не відкривають, а дітей не пускають гуляти. Майже в кожному домі по дві дитини. Діти маленькі, всі ходять, і вплоть до того, що діти починають хворіти. Я мовчу вже про головні болі. У мене хлопчик 6 років. Я не можу заставити кожних 5 хвилин його мити руки. Так само бактерії, так само це все передається по повітрю. Домовитись по-доброму не вийшло, скаржаться люди. На їхні звернення реакції сусіда жодної. Терпіли, скільки могли. Заворушились, як почали хворіти діти. Другий день дитини пронос. Не то, що само і в мене вже пішло це. Я не знаю, чи це від цього, чи від що. Нехай приходять, беруть аналізи. Як прийшов сусідський хлопчик, каже до їхнього сина, що забери машину, бо в мене більйо, і я в школу не можу піти. І він каже, це мій бізнес, я що хочу, то й роблю. Шукати порятунку стрижавчани вирішили у сільраді. Написали звернення до свого депутата. З'ясувати, чим насправді удобрюється город, приїхали санепідеміологи та представники селищної ради. Якраз і господарі були дома та показали, що розповсюджує сморід. Якщо вам не тяжко, підійдіть, пожалуйста, я вам покажу, що то злито на голові. Коров'яче гівно, дивіться, я його беру в руки. Ви, як ти казав, ви, може, в господарстві тримали господарство? Тримала, чи ж не тримала? Ну, ти ж кажу, то це чий? Ну, це чого? Такі, знаєте. Ну, коров'яче гівно, воно париться, гниє. Ну, сусіди, ви можете домовитись, ну, не, щось їм не подобається. Ви можете якось домовитись, щоб не, це, не ми приїжджали, щоб не телеканал це все показував. Хорошо. З сусідами, говорять власники ділянки, сваритись не хотіли. Та й не сподівались, що буде така спека, а відтак і неприємний запах перегною. Чи воно якісне? Ми б згорали б його. Чи воно якісне? Горати, я хочу, щоб іменно він дало пользу нам. Ти ж кажу, якби я знала, що це воно неякісне, я вже не нагородник кіно, щоб я його завтра їм. Заважає сусідам і припаркована поруч з їхньою огорожею машина для вивозу нечистот. Сусідські відносини не на той сусідський, щоб можна було мирно жити і договарюватися по яким-то питанням. Ну, в даний час ми будемо писати листа в ДАІ. Факт встановлений, що машина дійсно знаходиться біля будинку і паркується, і тут і вночі сусіди кажуть, що вона паркується. То ми повідомимо ГАІ про цю ситуацію, вони пусть приймають міри. Машину, яка вивозить фекалії, сусіди пообіцяли забрати. Ну а як вже домовляться між собою, покаже час. Це ще не всі підсумки, залишайтесь з нами, далі не менш цікаво. В гостях у заммера Андрія Реви. Розмовляєш по мобільному – плати штраф. Зима не за горами. Прикметою її приходу з року в рік стають черги до соцпрацівників. На цьому тижні у прозорих офісах міста стартувала кампанія по оформленню субсидій. За 5 днів у списку бажаючих її отримати з'явилось майже 13 тисяч городян. Хоча отримати талон можна до кінця року. А сама субсидія призначатиметься з 15 жовтня. Пенсіонерка Людмила Олексіївна в перших рядах. Жінка вже 11 років користується державною допомогою, поза як її пенсія не витримує таких мінливих тарифів на комірне. Каже, вони щороку стрімко злітають вгору, а пенсія стоїть на місці. Ой, сонечко, процентів 30-40 би уходило б на квартиру. Це дуже багато, дуже багато. В середньому плачу 140 рублів в місяць. І я ще... Дитя війни 25% мені це, а так я в три рази би більше платила. А ось Леся Федорівна субсидію оформлює вперше. Підрахувала, рятуватиме її не дуже, але не скористатися, каже, гріх.
На зимний період дуже устраює, коли опалювальний сезон. У мене чоловік інвалід другої групи, і ми двох, вже дві субсидії старих. Все ми якось мелочно при наших пенсіях устраює. Наразі у територіальних відділеннях Центру адмінпослуг видають людям талони на відвідини спеціаліста. В них зазначені бажаний час та дата прийому. Стати у чергу можна і через інтернет. Необхідний формуляр знаходиться на сайті міської ради, а також записатися по телефону. Існує два телефони попереднього запису. Управління соціального захисту населення Правобережне, це 51-33-13 та 59-90-45. Та управління соціального захисту Лівобережне за 50-86-26. Талони видаватимуть до кінця року, проте субсидія нараховуватиметься від початку опалювального сезону, тобто з 15 жовтня. Давати субсидію людині чи ні, визначатиме спеціальна комісія. Результат стане відомим за 10 днів після здачі документів. Перше, що ми беремо, це талон. Людина пред'являє, потім вона бере, дає нам паспорт, дає нам розрахункові книжечки. Якщо, допустимо, це прийшов пенсіонер, в нас пенсійна база є. Ми пенсію витягуємо звідси, база у нас є. Зараз пройшли зміни, що якщо людина працююча, їй потрібна довідка про заробітну плату. Якщо у складі сім'ї є діти, беруть, звичайно, свідоцтво про народження дітей. У субсидії можуть і відмовити. Якщо люди не використовують можливості і не працюють, не навчаються, але вони працездатного віку, тоді ми можемо і відмовляти в субсидії. Також можна відмовити в субсидії, є такий один із пунктів, якщо, наприклад, перебуваючи в шлюбі жінка, чоловік, на кого відкрито рахунок особовий, і вони мають житло, яке перевищує соціальну норму. Вони перебувають в шлюбі, але, наприклад, в них є у володінні інше житло. Також можна відмовити в субсидії, якщо люди здають житло в найм. Тобто поселені квартиранти, вони це не декларують. Відмовлятимуть і тим, хто впродовж року витратився більш як на 10 прожиткових мінімумів, будь-то на навчання чи інші послуги, говорить заступник директора департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Каже, головним критерієм для отримання субсидій є рівень доходів сім'ї по відношенню до вартості платежів за житлово-комунальні послуги. З 1 жовтня силу набувають нові соціальні норми. Є розроблена певний розрахунок, формула, яка передбачає, тому субсидія вже не можна буде сказати, що 10 і 15%. Кого 6% вийде середньомісячного доходу, кого 10, кого 20. Тут все залежить від різниці між часткою середньомісячного сукупного доходу і сплатою за житлово-комунальні послуги. У перший день у прозорих офісах був аншлаг. Люди ставали в чергу з 6 ранку. За день записалося 7,5 тисяч вінничан. Вже сьогодні тут спокійніше. За прогнозами соцпрацівників, армія зимових субсидантів збільшиться. Очікують на 20 тисяч претендентів. У департаменті соціальної політики запевняють, на 3 місяці 2014-го субвенція держбюджету вистачить. Нового року нові розрахунки. Ну а керівник соціальної сфери міста на цьому тижні відчинив свої двері для журналістів. Андрій Рева, заступник міського голови, досить відверто показав, як живе, не приховуючи навіть того, що у шафах. У його трикімнатній квартирі на Тяжилові побували і ми. І знову на гостини прямують журналісти. На цей раз запросив заступник міського голови Андрій Рева. Мешкає він у панельній висотці на Тяжилові. Розповідає, квартиру у 90-х отримав батько – залізничник. До цього родина жила неподалік – у двоповерхівці барачного типу. Будинок був визнаний, що там жити не можна. Бачите, як він занижений. І там от практично до цього поребрика, який там є, там вода стоїть. От ви ніколи не бачили вужі вдома? А у нас вдома були вужі. Прямо в хаті? В хаті були вужі. Сьогодні у трикімнатній квартирі площею 60 квадратів Андрій Рева мешкає з дружиною та мамою. Коли ж заселились, членів сім'ї було шестеро. Згодом помер батько, сестра та донька вийшли заміж і переїхали. 15 років десь ми робили назад цей ремонт. Ззовні ж не утеплено. А оця от мебля, до речі, нам подарувала моя мама. На весіллі 24 роки. Мебля. Ніхто ж не здогадувався, що їй щось цього зробив. В 91-му році. Вони нам подарували. Найбільша гордість заммера – шафа з великою кількістю книжок. Майже усі він прочитав. Історична література – слабкість Андрія Реви. Найбільш цінна книжка – це оце. Перший, другий том. Це Омелян Пріцак. Знаменита його робота «Походження Русі». «The Origin of Russia». Пріцак взагалі був професором Гарвардського університету. Він був завідувачем кафедри тюркології. Він володів 54 мовами. І от він
50 років вивчав тему походження Русі. І в результаті от він видав шеститомник «Походження Русі». До речі, англомовне видання є, а в Україні, правда, спромоглися видати тільки 2 томи. Користуючись тим, що донька перейшла на власні хліби, колишню дитячу Андрій Рева пристосував під кабінет. Поки ми на роботі, ми працюємо там. В суботу, неділю ми вдома. Теж треба працювати, інтернет, все як має бути, тут є всі умови для роботи. Ну а у дружини Лариси кабінет, як і у більшості жінок, кухня. На одній зі стін величезний жовто-блакитний прапор. З донькою зробили цей прапор з плівки. Плівка така є. Самоклейка. І коли почалися події, ми так вирішили, що нам це дуже гарно підійде. І не знали, як воно вийде на вигляд, але коли завершили роботу, то абсолютно залишилися собою задоволені. А ви як сприйняли цю ідею, Андрій Олексійович? На ура. Похвальним. Перед журналістами посадовець відкрив всі двері. Кімнати його 75-річної мами, санвузлів і шаф. Показав і дипломи з амуніцією, що придбав на випадок загальної мобілізації. Каже, від людей нічого не приховує. За хоромами не гониться і з рідного Тяжилова ні ногою. Колись сказав дуже правильну фразу. На кришці гроба багажника нет. Ну, мені ж тут не тісно, нормально. Я себе тут відчуваю, я собі живу своє задоволення. Тобто я собі вийшов, прийшовся попасатися, зустрівся з людьми, займаюся спортом. Ну, що мені є чого гроб, наприклад? Ну, слава Богу, мене Господь, мене відучили від лопати в армії. За 1,5 години екскурсії трикімнатною квартирою журналісти вже знали чимало про життя родини. Навіть те, що Андрій Рева може не лише керувати соціальною сферою міста, а й грати на піаніно. Ти признайся мені, звідки в тебе тече, я без тебе всі дні у полоні печаль. Якщо для медійників балакучий спікер – подарунок, то даївці за розмови штрафують. Стосується це водіїв, які за кермом теревенять по телефону, адже говорити по-мобільному під час руху водіям забороняють правила. І не безпідставно. Добрий день. Інспектор ДПС міста Вінниці, старший сержант Маршук. Інформуємо вас, що з 10 вересня по 30 вересня проводиться профілактична робота під назвою «Мобільний телефон». От, чи знаєте ви, що заборонено користуватися мобільним телефоном, тримаючи його в руках, коли керуєте транспортним засобом? Знаю, так. Будь ласка, прийдіть посвідчення водія, реєстраційний документ транспортного засобу. Пожалуйста. Як ви вважаєте, доцільно проводити такі відпрацювання? Це дуже важливо, щоб порядок був на дорозі, щоб люди були більш уважні за рулем, согласен. Кожен другий водій однією рукою тримає кермо, а іншою – телефон, констатують даївці. Кажуть, під час таких перемовин реакція людини сповільнюється на 1 секунду. Тож водієві потрібно утричі більше часу для реагування на складну дорожню ситуацію. Внаслідок цього гальмівний шлях збільшується приблизно на 25 метрів, а відтак і вірогідність виникнення аварії. 1 секунда уваги може коштувати життя або здоров'я іншим учасникам дорожнього руху або самому ж водію. Цього року в області сталося понад 1500 ДТП, 15% з яких через відволікання водіїв на балачки по-мобільному. Чи знаєте ви, що забороняється користуватися засобами зв'язку під час руху транспортним засобом, так, тримаючи знаю. Його в руках? Так, знаю. Знаєте? Так. А чому ви тоді обрали телефон за більше років? Ну, так, просто вийшло, позвонили, я просто помаленьку їхав, не нарушаючи, а так вийшло, що... Будь ласка, послухайте водія. Ну, на другий раз вже буде наука, мені більше так робити не буду. Упіймати водія за розмовою під час руху складно, говорять інспектори, адже іноді важко довести сам факт. На це впливають саме тонування скла автомобіля, також погодні умови і розташування транспортного засобу, який рухається по проїжджій частині дороги. Під різним кутом просто не завжди можна зафіксувати саме дане порушення. Але працівники ДАІ
за допомогою відеокамер фіксують. І на сьогоднішній день вже складено таких 75 адміністративних протоколів. Це не просто забаганка ДАІ, а цілий пункт у правилах дорожнього руху. Усі, хто не дотримується цього, здавалось б, найлегшого з правил, штрафують. Розмір покарання від 425 до 510 гривень. Якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф збільшиться до 850, а порушника можуть позбавити права керування на строк до року. У перспективі, якщо Верховна Рада дослухається до пропозицій даївців, планують штрафувати і пішоходів, які, перетинаючи зебру, розмовляють по мобільному. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тож будьмо пильними та уважними на дорозі, адже від цього залежить найцінніше – життя людини. На жаль, смертей сьогодні і без ДТП забагато. Давайте берегти один одного. Програму «Постфактум» зустрічайте у цій же порі за тиждень. Миру нам, злагоди і любові. До зустрічі!